І до новин спорту. Липоводолинський альянс знову повертається на переможні рейки. Ювілейна 10-та перемога сталася у Бориславі у грі проти Сімферопольської Таврії. Матч завершився впевненою перемогою аграріїв із рахунком 2-0. На 26-й хвилині Сергій Загинайлов зумів прийняти м'яч у штрафному майданчику в оточенні трьох захисників та, розвернувшись, технічно пробив у дальній кут. У другому таймі Владислав Шарай скористався грубою помилкою захисту господарів та з другої спроби увігнав ігрову кулю у ворота суперника. Могли представники Сумщини довести рахунок до розгромного, але все той же Шарай на останній хвилині матчу не зумів переграти вратаря з пенальті. Наступний матч відбудеться у Сумах найближчої середи о 18-й годині. Гратимуть проти Краматорського «Авангарду-2».